Приехал в Хмельницький, Жигулі, брав інструменти. Ти купляєш або машину, або інструменти, крапка. Що ти мені пиздиш? Ти що, заболів? Я Жигулі, блядь! Мав з Хмельницька, гнав новенькі інструменти. Підняв багаж. Тебе піна з рота йде. А? Я зараз плюну тобі, падло, блядь, ти. Ти чого дитину обзиваєш, Саш? Тебе мужик виїбав хвості в гриву. Ні одного ключика нема. Бо я не купляв. Та як це так машина береться з інструментами? Що ти мені пиздиш? Машина купляється раз, да, інструменти машина, два. А інструменти де? Не робити да, тобі, давай. Курва яка хитра. Це ж по хатах, мирний котелок. Та йди ти нахуй. Днем народження, придурок. Я пойомай. Днем народження, хую варгатий. А нагали яке. Ким я це задецу? Зі мною. Бедло. Хто тебе зробив, як мій пес був? З днем народження, Дмитро Дорош. Мало дитині впасти на голову, блядь. А йому що, йому похуй. Так я все, ти що зробив? Короста, блядь. Він тебе махає, як книжка. Опа. О, все. По-дружески. Я не чую. Сідай ближче. Днем народження, Дмитро Дорош. Колбашка. Де ковбаса? Дай ковбаси. А я тебе не йду. А? Я тебе не йду. Зараз буде ковбаса, більше ніхто не годує тебе, крім мене, бляха, ніхто. Давай, не пизди. A few moments later. Ого, нормально вийшло. Довольний? Дід зараз не буде злий, дід коли їсть хліб нужно, дід хліб не їсть з ковбасою. Не зачіпай мене. Хліб дати? Він хліб в мене в голову кине, хліб. Хліб не їсть з ковбасою. Я хочу ту лавку. Ти чого вкрав це воз, скажи? Тікай! Тікай, Віця, хазяїн засраний. Трутень. Трутень? Да. У мене ж якби і вищий, і це все. Це мені. О. Я займаюся строїтельно-будівельними ароматизаторами. Да. Я хочу її сюди поставити. Ой, ти молодець, ти мені роботящий, хороший. Не гладь мене, син. Що він хоче зробити? Хоче поставити зараз лавку? Лавка буде там стояти. Нахрена тут ту лавку страшну, йоб твою мама? Забери її десь сюди, там лавка. Куди я покажу? Гадина, блядь! Це жінка. Жінка твоя. У ім'я отця і сина того духа мінця, і сина того духа мінця. Ось з тобою. Гамна того. Покупляли машини, та їздять. А чого ж ти не їздив? А ж тільки що ми їхали. Куди? До твоєї мами. Якої мами? Твоєї. А, на кладі? Да, там прибирали, щоб все було файно. О, правильно. Я став дивився. Де ж? Думаю, мама в мене. А, в землі вже. Де, дід, роки йдуть. Треба час від часу приходити трохи там. Де? Ну на що гнати так? Ох, блядь, ці підараси. Я б йому погнав. А ти не вважаєш людей, які женуть як... А чого ж я вважаю, як тут... Чекай! Тобто ти їм ставиш дізлайк? Пиздянька. 10 000. А тобі нащо? Дам тобі. Ти загубиш десь. Та й що ти загубиш? Хай буде. Та чекай, що впаде, ну що? Дід, веди себе чемно, як культурний поц. Сашка, значить я її ставлю. Так, хай тут то буде. Ти тут роби порядки, тут що хочеш можеш робити, дід. Наперед хати не лізь, будь ласка, дід. Там все як має бути, добре? Давай поможи поставити. А, блін. Фу, воно ж потім кислота не дяка би в мої руки. Давай, не. От хитрий. Ну, ой, Все.